Вітаємо вас, шановні радіослухачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, у цій порі ми будемо говорити про болючі, актуальні питання життя нашого міста, області, України. І сьогодні ми спробуємо поговорити про тему, власне кажучи, яка завжди чомусь для України є болючою. Це про розвиток сільського господарства, або, як зараз так модно говорити, агропромислового комплексу. Тому що так складається, що, на жаль, ні держава, а ще гірше, що природа чомусь ось так постала супроти наших аграріїв. І це, на жаль, відіб'ється не тільки на їх роботі, відіб'ється на наших гаманцях. І все-таки віримо, що не відіб'ється на тому, що буде на нашому столі, але менше з тим. Є така загроза. Отже, ми будемо говорити про агропромисловий розвиток, агропромисловий комплекс Хмельниччини, про те, які виклики кидає сьогодні держава, які виклики кидає природа, як аграрії намагаються з них вийти. І про це будемо говорити в нашій студії, а допоможуть наші експерти, ведучими, як завжди, є Володимир Гординський та Андрій Мацейко. Що ж, вітаю всіх глядачів «Поділля Центр» в ефірі ток-шоу «Сцена». Отже, сьогодні говоримо про ті проблеми, про які говорив Андрій. Насправді, дійсно, всі кажуть, Україна – це аграрна держава. Ми, ну, мені так здається, ми мали б говорити про те, як нас все чудово, як хороші там врожаї і ціни, як для тих, хто вирощує, і для тих, хто купує. Але, ну, насправді, проблем дуже багато. Отже, сьогодні ми говоримо про аграрний сектор. Допоможуть нам у цьому запрошені експерти наші. Це Олександр Співак, директор ТОВ «Старокостянтинів Цукор», депутат обласної ради. Ще один депутат обласної ради, керівник, генеральний директор «Перлини Поділля» Сергій Ващук. Також Лариса Мовчан, заступник директора департаменту агропромислового комплексу, начальник управління економічного аналізу Хмельницької облдержадміністрації. І Анатолій Перейма, ще один депутат обласної ради, керівник фермерського господарства «Перлина» з Дрижнянського району. Насправді, тему нашої програми ми хотіли поставити трішечки інакше, так жорстко. Що гірше для аграріїв – виклики держави чи виклики природи? Але вирішили так об'єднати, тому що все-таки там є десь свої моменти гостріші, там свої моменти гостріші. Але єдине, що з природою домовитись неможливо, Андрій. Молитися треба. Отже, давайте почнемо так трішки статистики традиційно, тому що в кожного болить. Я розумію, ті люди, які тут зараз сидять, ті, які були запрошені, не змогли приїхати. І насправді, просто звичайних селян, тих людей, які просто працюють, навіть невеличкий шматочок землі, болить те, що відбувається. Нема дощу, спека, якісь дивні закони, постанови, там хтось планує продати землю і так далі, і так далі. Тобто це все такий гамус, що важко усвідомити, важко витримати. Тому почнемо з трішки такого простішого – статистики. Попробуємо, пані Ларисо, почути, що в нас на сьогодні є так скупо, сухо, але не втомлено. Ну, якщо почати трішечки статистики, все ж таки в нашому агропромисловому комплексу не так все погано, як ви хочете намалювати. Тому що на сьогодні ми маємо 102% індекс росту продукції сільськогосподарського виробництва до відповідного періоду минулого року. І це показник, якщо взяти по державі, 6-7 місце ми ділимо з Київською областю. І це досить таки непоганий показник, я вважаю. Вважаючи погодні умови і вважаючи всі ті проблеми, які ми маємо в галузі агропромислового комплексу. Так що, ну, я б не сказала, що нас не буде на столі в цьому році і в нас будуть надто високі ціни, тому що є весь потенціал для того, щоб ціни були помірні і такого, якби сказати, причин для зростання немає. Область в рази забезпечена плодово-овочевою продукцією, це завдяки господарствам населення в першу чергу, це картопля, як кажуть, борщовий набір, область забезпечена в рази. Якщо взяти зернові культури, ми теж маємо непогані показники, ми на сьогодні маємо врожайність зернових 50-30 на раз гектара, і, прошу, Ванда Святославна може доповнити трошки по галузі рослинництва більш, тому що це її в основному галузеве питання. І ми на сьогодні вже здійснюється посіви під урожай наступного року, так що я думаю, що ми будемо із хлібом і до хліба. Дякую. Ну тоді, пані Ванда, будь ласка, ще кілька слів. Да. Ну, якщо говорити щодо статистики, то приведу пару статистичних
цифр, ну, в першу чергу, загальна посівна площа підорожає цього року, у нас складає 1 мільйон 149 тисяч гектарів. Це на 28 тисяч гектарів більше, ніж було в минулому році. І за дуже багато років, що я працюю в сільському господарстві, такої цифри, обсягу такого ще не було. Суттєво збільшені площі порівняні до минулого року під цукровим буряком, під соняшником, під кормовими культурами, під зерновими культурами в першу чергу. І, як вже казала Лариса Сергіївна, ми повністю завершили збирання ранніх зернових культур, валовий збір яких склав 1 мільйон 900 тисяч тонн при середній урожайності 53 центнери. По цьому показнику ми займаємо друге місце по Україні. На сьогоднішній день почали збирати пізні культури зернові, такі як кукурудза та гречка. І валовий збір за нас становить 2 мільйона 100. Середня урожайність трошки зменшилася за рахунок гречки, бо вона маловрожайна. Але теж все-таки ми втримуємо це друге місце по Україні до сих пір. Крім того, розпочалися посівні роботи. Аграрії завершили сівбу озимого ріпаку, якого посіяно 70 тисяч гектарів. Це більше як на 20 тисяч до минулого року. Ну, на жаль, погодні умови не дають можливість отримати дружні сходи. На сьогоднішній день вже посіяно майже 50 тисяч гектарів озимих зернових культур, це 20% до необхідного. І плануємо, що вимагаємо від аграріїв, щоб до 5 жовтня завершити повністю посів озимих зернових культур, для того, щоб потім навесні отримати сходи і непогані показники. Судячи з реакції представників АПК, може мені це так здається, вони не зовсім погоджуються з тим, не з цифрами погоджуються. Мені здається, що от якраз цифри, це така річ, я теж люблю статистику, і дивишся на ці цифри, як нас все чудово, особливо коли чуєш там друге місце, п'яте місце. Я це сприймаю по-іншому, значить, другу ще гірше, ніж в нас, так? І насправді там якесь друге чи п'яте місце мені нічого не дає абсолютно, як людині, тому що мені здається, що от ви говорили, що не все так погано, як ми хочемо сказати. Ми не хочемо говорити, що в нас все погано чи все добре. Ми констатуємо те, що вийдемо на вулицю і ми побачимо ціни в магазинах і як люди можуть купити це. Насправді департамент АПК не зовсім така все впливаюча структура. Ні, це все зрозуміло. Але давайте почнемо так, пане Анатолію, з вас. Які сьогодні виклики? Так, ми будемо так, трішечки дрібніше господарство, трішечки більше, представник переробної галузі. Ну, що я хочу сказати? Ви розумієте, в нас ніби все добре, але я особисто буквально дві неділі зайшов в магазин, масло коштувало 84 гривні, а буквально вчора купився вже за 98. А молоко я коштувало від 3 до 6 гривень, так і коштує. Розумієте, я не знаю, кому це добре. І я так в двох словах хочу сказати, в нас все дуже добре. От ніби картинка в нас гарна. Я вже якби в аграрному секторі працюю не один рік, і от кожен рік у нас рекордні урожаї, кожен рік у нас все більше збирається. Насправді так? Ну так, але це, знаєте, я думаю, що це, якби Україні сьогодні 25 років, вона як з маленької дитини росла потихеньку, розвивається і приходить в цьому. Так само, у нас десь освоюються нові землі, які не оброблялися. Але знаєте, в чому тут ще справа? Аграрна держава наша Україна, так? І українців називали здавна гречкосіями. Але я дивлюся, що сьогодні політика держави, вона зовсім так, якби трошки не настроєна на те, щоб зберегти аграрій. І ви знаєте, з Радянського Союзу, коли був колгосп, працювали люди, приходив молодий спеціаліст, його підсаджували до старшого і так далі, виховували династії аграрні, так, працівників. Сьогодні, так, якби заглянути трошки наперед, то я не бачу перспективи, що забирають землю, сьогодні стоїть питання про продаж землі, що сьогодні ми молоді люди, коли в селі є старші люди живуть, вони ще тримають корови. Там, наприклад, сьогодні вони ще тримають.
Тому що вони більше нічого не знають. А молоде покоління, воно вже відходить, вони не будуть займатися тваринництвом. А, наприклад, підприємства більші, менші, вони тваринництво тримають раді того, щоб просто тримати. Тому що сьогодні вирости корову треба мінімум 3 роки, розумієте? І сьогодні так все занихати, от це все. Як в цьому світі сьогодні йде дотації, а в нас навпаки кажуть, ми нам податки, затягують нас податки і так далі. На жаль, це такі проблеми, які вирішуються в Києві, так, якщо хочуть вирішити, якщо не хочуть, не вирішують. Але це треба озвучувати, щоб це чули. Але ми мусимо говорити, тому що це нас болить, пане Сергію. Ну, ви знаєте, я дуже радий, що в нас такі жінки-патріоти, такі оптимісти. Да. От я їх послухав би, якби не був в аграрному секторі, подумав, що у нас рай земний. Все ми супер збільшили. Вимагають до 5 жовтня закінчити посів. Ми ще й не починали. Мені доведеться захищати цей пан. Повірте, я їх теж дуже люблю і знаю. Добре, що вони такі от оптимістичні в такий непростий час. Ми ще сіяти до кінця не починали, я вам скажу чесно, пшениці. Тому що там зараз асфальт. 3 роки останніх, фактично, повірте, що в нас просто засуха. Ми не можемо війти в поле і починати сіяти. Як же ж до 5 жовтня його закінчити? Сьогодні над нами знущається, вибачте на слові, не тільки природа. Ще більше знущається влада, держава, тому що вона своїми новшествами, які кожного зараз за останні 2 роки стільки перетурбацій, що повірте, що ми будемо так стрімко падати, що не знаємо, коли зупинимося. І от дивіться, якщо в будь-якій галузі бізнесу все суперово, є висока рівень рентабельності, значить по законам економіки мають туди всі йти. То якщо б в нас так було в молоці, то сьогодні в нас повинно бути 100 відкритих ферм за останній рік молочно-товарних, там 100 ферм, які вирощують там свинину і так далі. В нас цього немає. Скільки молочно-товарних ферм відкрилося в нашій області за минулий рік? Жодної. Жодної. Тому повірте, сьогодні аграрії живуть на межі виживання. І інколи я вам скажу по-чесному, як директор чи начальник управління сільського господарства дзвонить, каже, дай хоч якусь цифру, бо мене з роботи вийшли. Ти йому кажеш, аби відстав, щоб Хмельницька область була на 2-му чи на 1-му місці, бо ми теж патріоти. Але насправді воно не так. Їм сьогодні треба дати функцію більшу, контролю за якимось там сівозміною, щоб соняшники не сіяли за соняшниками і так далі по всій Україні. А не статистика в нас є. Я є відділ статистики і так далі. І повірте, ми бачимо це з середини. Нам податкову систему змінили, повірте, така, що вона сьогодні призвана просто знищити аграрний сектор. 21 раз збільшилися податки за один рік. Можете представити? Зараз влада добиває. Наступний етап хоче землю забрати. Нас не то, що ми не встигаємо, бухгалтерія не встигає, ми не встигаємо адаптуватись до цих умов. Тому що те, що ми вийшли там сьогодні на якийсь певний рівень вирощування зернових, це ще запас того минулого, який в нас був. Ви подивіться, що з пальним сьогодні робиться. Його дефіцит величезний, воно підлося. Те саме з Міндобривами. По-друге, ще в нас виникають ті, знаєте, дилетанти, які заходять шашкою в аграрний сектор, кажуть, я тут самий лучший, все, що було до вас, це все погано до мене. От я тут озолочу, зараз дам, потім ще дам, і потім вже буде рай земний. Повірте, що це не так. Ту ж корову, щоб її виростити, скажімо, це треба, 5 років займатися, щоб вона вийшла на певний рівень. Те ж саме, щоб в технології дотриматись, вийти на певний рівень, це треба роки. І ми до цього йдемо. Тому що сьогодні держава має не задом обернутися, не боком, а передом, і сісти, і з аграріями відкрито і чесно говорити. А в нас сьогодні, знаєте, ті всякі, не наші міністри навішують ярмо на наших аграріїв-українців і хочуть, щоб хліб стояв 1 гривню. Та я за те, щоб в нас взагалі в аграрній країні хліб був безкоштовний. От дивіться, Туркменістан, в них багато газу, так? В них газ безкоштовний. Якщо ви народилися в Об'єднаних Арабських Еміратах, вам зразу бабах 20 тисяч доларів на карточку і далі депозит росте. А в нас в Україні він стоїть дорого. А чого? Та тому, що там держава це забезпечує. А в нас, якби держава закупила, не займалася ігрою так, знаєте, з Китаєм в кукурузу і так далі, що так набирали кредитів, що зараз ще на 20 років винні аграрний фонд остався, чи ДПЗКУ. А навпаки, закупили в аграрії по дешевшій ціні, по кращій ціні. Взяли цю субвенцію, яку вони дають, дали на здешевлення, дали нам мукомольне підприємство дешеву муку, от вам майже безплатний хліб. Те ж саме з гречкою можна зробити. Ну ви представляєте, якби була гарна ціна, то б її сіяли. А якщо сьогодні ціна росте і ніхто не йде, значить там щось не те. І таких питань багато. Пане Сергій, з приводу 5 жовтня, чому я мав нагоду брати інтерв'ю заступника голови адміністрації Володимира Кальніченка. Просто 5 жовтня, наскільки я зрозумів, це оптимальна дата, така от науково обґрунтована. А як воно буде, ми не знаємо, що там згори скерують, і тим більше не знаємо, що тут скерують. Пане Олександре, переробна галузь, кажуть, завжди добре живе.
незалежно. Якщо є врожаї, то і буде переробником, що робити. Але я хочу поділитися інформацією, що відбувається в цукровій галузі. В цьому році буде працювати від 35 до 40 цукрових заводів в Україні, в тому числі 5 цукрових заводів постійних, які працюють на Хмельниччині. Я вернувся з засідання Ради Асоціації виробників цукру вчора. Ми обговорили досить важливих питань і проблем, які є на сьогоднішній день існують в цукровій галузі. І ми бачимо по наших прогнозах, що дійсно Україна виробить 2 мільйони тонн цукру. Тобто своє забезпечення, те, що необхідно для України, ми будемо мати. Є цікаве питання на сьогоднішній день, яка ж буде ціна, тому що, так як колега пояснив, що ми бачимо собівартості одні, ціни інші, ціни на прилавках ще інші. То, обсудивши з членами ради, а їх було біля 10 чоловік, які входять в членів ради, ми дійсно дійшли істини тої, що переробники, тобто виробники цукру на сьогоднішній день влаштовують та ціна, яка застабілізувала сьогоднішній день на ринку, а іменно вона є 13 гривень за кілограм, вона нас влаштовує при тому всьому, якщо не буде збільшувати собівартість. Собівартість нас може змінитися тільки за рахунок наших витрат. Ну, собівартість буряка вже на сьогоднішній день зрозуміла. Зараз сама основна складова на сьогоднішній день – це є наші енергоносії. Це ціни на енергетику і на ціни на газ. Якщо вони будуть, тобто держава їх застабілізує, вони будуть константою, то ми домовилися, щоб не рубати той сучок, на якому ми сидимо, тому що нам теж неприємно, як виробникам цукру, ці синусоїди, то падіння ціни, то підняття ціни, то ціна як 13 гривень, вона буде влаштовувати всі ті заводи, які сьогодні будуть виробляти цукор. От коротка інформація, якою я би хотів поділитися. Дякую. Ну, взагалі цукор для України – це завжди, це століттями і стратегічний запас, і навіть національна гордість. Тому що ми цукровари вже сотні років, тому просто коли говориш якісь проблеми, тобто це можна зрозуміти. Так, але я хочу доповнити, Україна дійсно займала в бувшому Союзі значну кількість виробництва цукру, і було 196 цукрових заводів. На жаль, на сьогоднішній день є біля 60 цукрових заводів. І відповідно, така ситуація колись була в сусідній Польщі, там було також 70 цукрових заводів, вони сьогодні мають біля 20 робочих цукрових заводів, всі останні ліквідовані, розібрані, їх вже немає. І навіть якби вони, от я спілкуюся зі своїми колегами-цукровиками, то вони хотіли б навіть вирощувати більше цукрового буряка і виробляти цукру, але в них вже не вистачає тих потужностей, і вони до того часу вже не можуть повернутися. Прозвучала інформація про ціни, ну, в принципі, це так, трішечки заспокоїло щодо цукру. Але ж за умови, що не збільшиться ціна на енергоносії. Ну, все-таки будемо сподіватися. Але в нас є представник Держпродспоживслужби. З приводу все-таки дуже багато в засобах масової інформації місцевих звучить про те, що хочемо ми то чи не хочемо, але на певний відсоток ціни піднімуться, десь в межах 10, можливо, 15%. Наскільки ось ваша організація спроможе це контролювати і, власне кажучи, є підстави для цього? Ну, наразі наш при Держпродспоживслужбі розпочав знову своє існування сектор по контролю за регульованими цінами. Наразі ми не проводимо моніторингу цін, ми проводимо саме дотримання вимог, розпоряджень по формуванню, встановленню і застосуванню ціни. Тобто, якщо ціни від виробника йдуть, ми приходимо і просто дивимося їхнє застосування, тобто наскільки правильно вони застосовуються, гранічні надбавки на ці ціни. Але ціна, яка виходить від виробника і доходить до споживача, приходить дуже довгий свій шлях, тобто його можуть бути і багато перекупити, ціна може від цього повищуватися. Але прогнозів на те, наскільки виросте ціна, ми, звичайно, не даємо. Ми дивимося саме формування і застосування цієї ціни. Ну і впливати на ціну ви також не можете? Ну, ми впливаємо на ціну, ну, звичайно, здійснюючи перевірки,
Але ну, тобто перевірити багато підприємств, в нас всього в секторі двоє чоловік, ми, ну, фактично ми не зможемо контролювати ну, різке значне зростання ціни, ну, здійснюючи малу кількість перевірок. Ми просто саме дивимося саме застосування ціни. Тобто наскільки граничну надбавку збільшили підприємства, не збільшили, чи вони порушили законодавство, не порушили законодавство в такому плані. А контроль за, ну, за підняттям ми не зможемо здійснювати. Ось є така, я так вважаю, офіційна інформація від Головного управління статистики у Хмельницькій області. Середні ціни продажу аграрної продукції сільгосппідприємствами порівняно з січнем-серпнем минулого року збільшились на 11,7%, в тому числі продукції рослинництва на 12,2%, тваринництва на 11,5%. Але ось пан Анатолій говорив, що в принципі ми бачимо, що ціни піднімаються, натомість безпосередньо виробник отримує ну, з того 0, і десь приблизно десятих. У нас навіть навпаки на пшеницю ціни зараз впали, то десь в середньому на 200 гривень за тонну, порівняно там, скажімо, навіть місяць назад. Тобто тенденція навіть зворотня. А зазвичай зростав в сфері торгівлі. В сфері торгівлі. І аграрії, повірте, ну, вони працюють на мінімально можливому рівні рентабельності, який просто дає можливість знову посіяти і дотягнути наступного врожаю. Бо ну, нема там, повірте, золотих гір, от нема там того, де ми можемо навіть розширене відтворення робити. Сьогодні дуже навіть важко оновити техніку. Тому що на нас навішують нові податки, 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 бездумно, я вважаю, без будь-якої аргументації. Для того, мені кажеться, просто, щоб забрати землю. Видушити аграрію, забрати землю. Я перепрошую, але вся інформація, ці ціни, це саме йде на продукцію, як кажуть, сільського господарства, первинну продукцію, та яка йде закупівельна від підприємств. Якщо взяти в середньому молокозаводи, зараз придбавають товаровиробників, ціна за літр молока до 6 гривень. За один, ну, просто, можливо, це, як кажуть, з домовленою сезонністю. Це платники ПДВ. Платники ПДВ. Так, так, да, в населення, просто, населення значно нижча ціна, населення на 3,50 до 4, це саме якісне молоко від населення, якщо йде. Оце саме оця цифра, що ви назвали, це саме йде порівняння закупівельної ціни, а не оптово-відпускної ціни з підприємства і тим більше не ціни на прилавках. Так, як вже було наголошено, да, від виробника до споживача ціна, якби продукція проходить досить довгий час. Якщо взяти за останнім оперативними даними, які ми маємо, на жаль, ми теж не можемо скористатися достовірною інформацією, ми не маємо таких повноважень, щоб десь її, якби ми можемо скористатися статистичними даними, ми можемо скористатися оперативними даними. Оперативні дані мають таку якби, специфіку, дещо можуть змінюватися. Ми маємо от саме на продукції тваринства оптово-відпускні ціни підприємства переробної галузі. До прикладу, яловичина першого гатунку відпускається морожена 75 гривень за кілограм. На прилавках, да, ми маємо яловичину. Всі знаємо, ясно скільки. Гранична торгова надбавка, вже як було зазначено, у нас, якби взяти на продукти, встановлена ну, державне регулювання ціноутворення, це покладається в облдержадміністрації, покладено на департамент економічного розвитку. Інформація вся є на сайті ну, обласної державної адміністрації, там можна подивитися, які були б зазначені граничні торгові надбавки. Якщо взяти ковбасні вироби, там варені молоко різне, там сири і так далі, кисломолочну продукцію. Там гранична торгова надбавка йде до 15%. Якщо хлібобуличні вироби, гранична торгова надбавка має бути до 10%. Але ж, на превеликий жаль, ми не можемо здійснити контроль цього руху продукції. Тому що, якщо, якщо переробне підприємство, хлібзавод відпускає, оптова ціна, відпускна ціна йде з завода за одну булку хліба в межах, ну, так, десь 7,15, 6,82, 7 гривень, то в мережі, якщо взяти 10%, він не може коштувати стільки. Все вже питання йде безпосередньо до торгівлі. Не стільки до виробника і до переробника, скільки в першу чергу до торгівлі. І так, як зазначалося, да, ми чекаємо підвищення, здорожчання енергоносіїв. Але в собівартості переробної продукції переробки енергоносії займають до 10%. Більшість займає вартість сировини. Основну вартість займає сировина. Це якщо для переробних підприємств. А в подальшому, я кажу, вся ну, найбільша нас проблема стоїть в галузі торгівлі. Насправді, так. Знаєте, я знову ж таки завжди апелюю до глядачів.
Чи вони щось зрозуміли з цього? Не знаю. Ну, є питання. Що, куди, де вони в кінці? Ви розказуєте, малюйте схеми. В кінці вийшло 10. Взагалі-то виходить, да, що дозволяється 10, але, напевно, жодної мережі немає, яка ставить менше, як 30. Ми ж не американці, ж там 2-3%. Ну. Да. Пане Олександре, я хотів спитати, а наскільки вигідно от перероблюку? Та все рівно є ж якісь, от кажуть, закладають, вони тримають ціну там, щоб товар, щоб ціна піднялася. Наскільки вигідно? Чи взагалі не вигідно тримати товар, да, такий, що харчовий? То, до прикладу, цукор, так? Так, він же не може вічно триматися, зберігати його. Ну, так. Да. Як на сьогоднішній день, то оптимально цукор зберігати на протязі року. І в нас склади, які ще давні, тому що взяти на Європу, подивитись, в них при кожному цукровому заводі є безтарне зберігання. І там підтримується мікроклімат, і там можна це більше... Це як елеватор, да? Зерно слушається. Так, так, бетон і силоса. А ми, так як в тарі вже 50 кілограм розфасовано по старих методах зберігаємо, то він вже після року починає кам'яніти і він втрачає свою якість. Як написано, вибачте, на одному базарі, цукор для того діла, дешевше на гривні. Але я правильно зрозумів? По суті, ви можете, от ви переробили цукор, його в мішки упакували і можете ще рік у себе притримати. Ну, на протязі року реалізовувати. Але це не факт, що він збережеться. Справді, рік це дуже великий термін, коли пластами лежить. Тому що є погодні умови, перепади температур, то морози, то сонце, і він або мокріє, або набирає вологи, або кам'яніє і втрачає свою якість. А коли виробнику, безпосередньо виробнику, взагалі, як нема де тримати, там, тобто треба все поздавати швиденько, щоб звільнити склади, звільнити невеличкі елеватори, якщо вони є, для урожаю. Якби мене болить за все, за Україну і за населення, і от за аграріїв. Ви розумієте, що з кожним роком навантаження на гектар збільшується. Ви розумієте, я так хочу сказати, хто живе за рахунок аграріїв? Ці, що продають засоби захисту, вони свою продукцію прирівнюють до долара. ГСМ – до долара. Ну, перевізники, добриво, мінеральне добриво і так далі, і так далі. І це так, як оце дерево. Да? От всі, воно росте, вродили, і всі його обдирають. Толя, бабушка на базарі яблука прив'язує до долара. Повірте так, мені. Так, я розумію. Чому яйця подорожчали? Знаєте, є парадокс такий. Телефонують тут ці, що перекупщики чи ці, хто купляє зерно, каже: "Продавай пшеницю, бо долар росте, а пшениця падає". Тобто ціна на пшеницю падає. Я в шоці, кажу: "Ну, ви що думаєте, що сьогодні інтернет скрізь, ви що думаєте, що селяни вже такі тупі, що вони не розуміють, не вміють інтернетом користуватися, то вже сьогодні не ті часи". Ну, от, і так якось образливо і за людей, і за всього. Я вважаю, що тут повинна держава регулювати. Таку мати країну, як Україна, да, аграрну. От, і щоб сьогодні ми, дайте нам все, і не мішайте. І ми вам завалимо весь світ хлібом. Я така світ, може, не хоче, щоб ми завалили хліб. Давайте послухаємо гостей в залі. Да, дякую за надане слово. Ігор Гай, голова асоціації Кам'янець-Подільський район сільгоспвиробників. Я в продовження теми про ціноутворення. От буквально 2 неділі назад вартість паливно-мастильних матеріалів не подорожчала немало небагато на 20%. При оптовій закупівлі 15,40 була ціна дизпалива, на вчорашній день було 18,40. Тобто, то, що от говорив Олександр Михайлович, якщо не буде подорожчання, то все буде нормально. От ми бачимо, що в період чи бездіяльність фактично дії уряду і держави з боку ціноутворення. Яка підстава була, а вона така завжди є, це в період масових весняно-польових робіт, осінньо-польових робіт, коли збільшуються паливо-мастильні матеріали, і завжди це як аксіома піднімається. Вартість паливо-мастильних матеріалів, це не було такого підняття долара, я думаю, на 20%, щоб можна було акцентувати і мотивувати, да, мотивувати, щоб він піднімався. Навпаки, сьогодні знаємо, що дали нам великий, величезний транш, аж мільярд доларів, не знаємо під що і куди, да, в які кишені, а тим не менш, ціна піднялася на паливо-мастильні матеріали. От вам зразу закладаємо мінус з повільної дії, коли ми вже сьогодні робимо затрати і сіємо, проходить посівна
вже розпочалася, як вже казали спеціалісти, 50 тисяч посівів, ну вже по ціні дизпалива завищено. І тоді будуть казати, що ж у вас до аграрії йдуть претензії? Була ж ціна дешева. Да, ціна дешева завжди падає, коли на Новий рік, тому що використання його мінімальне. Це тільки дорожні служби і в тому випадку, коли сніг йде. Але аграрії працюють на фермах. Ферми сьогодні в нас теж правильно погоджуватися можу з Сергієм Петровичем, тому що тваринництво, якби воно було настільки гарне і рентабельне, сьогодні воно б розвивалося. Сьогодні тільки йде падіння і закриття ферм, скорочення поголів'я великої рогатої худоби, скорочення поголів'я свиней через її нерентабельність. Якщо сьогодні проводяться виставки аграрні, і там є галузь тваринництва, то я вам скажу таке, що раніше, якщо були проводилися аграрні виставки і галузь тваринництва, ходили, купували племінних бичків, корів, чи там свиней, хряків. Сьогодні ходять сільське населення на ці виставки майже не попадає, тільки у вигляді аграрних фірм, які показують, що в них є, які досягнення. А міське населення, вони для екзотики водять своїх дітей, показують, що от є індюки, є кури. І деякі, хто мають сьогодні дачні будинки, вони просто купують не для вирощування, не для ВВП, а просто для екзотики. Купимо кролика, купимо індючка, а вже потім як Бог дасть. Тому виробництво як такого по тваринництву немає 100%. Я хотів би зазначити, як Василь Постульга, звичайний споживач аграрної продукції. От хотів проілюструвати попередні слова виступаючих з приводу вартості і скільки залишається селянам. Нещодавно подивився передачу про те, скільки коштує кавун на полі. То сказали, можна купити за 50 копійок. І їдеш на оптовий ринок, купуєш по 2 гривні кілограм. А якщо десь під домом, під будиночком магазин, то там вже і 3,5, і 4 гривні. І тоді замислююся, скільки ж грошей залишається в селян, і скільки йде перекупщикам чи продавцям. І Сергій Петрович казав, що жодна ферма не побудована, а магазини все більше і більше, один на одному. То чим вигідніше займатися. Але з іншого боку, ще на що хотів звернути увагу. Мені здається, що питання регламентування цін, про що тільки що зазначали попередні виступаючі, мені здається, що все ж таки це певний пережиток радянської системи. Чому? Бо регламентування цін, воно неефективне. Не дві особи, не 20 осіб, які будуть ходити і перевіряти, вони не вирішать це питання. Чому? Бо не треба обмежувати ціни, а треба сприяти виробникам, виробництві більшої кількості продукції, тоді сама по собі ціна, мабуть, і буде падати, чи ринок визначить, яка ж ціна буде прийнятна. Чому? Бо адміністративними засобами, мені здається, це просто подолати зростання цін неможливо. Це може просто призвести або... Ну, кінець кінців до дефіциту. Подивіться приклад Венесуели. Там взагалі нема чого купити, якраз при такому жорсткому регулюванні ціни. От я якраз хотів розшифрувати, що таке приклад Венесуели, тому що ну, часто так буває, хтось говорить, ми тут це розуміємо, а більшість людей, які дивляться нас, не розуміють про що, що це значить. Так? Але дякую, що ви пояснили. Ну так, там багато нафти, багато газу, багато золота, а їсти нема що. Так. Цікаво. Судячи з нашої так, розмови, я зробив висновок, що в принципі природні катаклізми не найстрашніше, що може бути в Україні. Перетерпимо все. Тим більше Поділля такий і шматок Волині, так, на півночі області. Благословенний край, тобто якось ми це здужуємо. І все-таки, от я хочу, у нас є 3 депутати обласної ради, представники державного сектору. На обласному рівні, на місцевому рівні. Щось є якісь шанси, тому що Київ нас не чує. Там іноді приходять сюди депутати Верховної Ради, послухають, поїхали, ви з ними зустрічаєтеся і на тому кінець. Тобто там вирішується зовсім інакше. На місцевому рівні є якісь можливості, ну не знаю, програми обласні, зазвичай під них, правда, коштів немає, але менше з тим, щось намагатися зробити в якомусь селі, в якомусь районі, просто зробити ту ферму, показати, що ось, бачите, можна зробити. Якось такого плану. Ну, я скажу, я як в аграрній комісії, от і наша комісія цього разу внесла пропозиції до бюджету, щоб виділили, заклали в бюджет
на сільське господарство 3 мільйони. От, я думаю, що це хоча б повернути дрібним товаровиробникам, хто займається тваринництвом, мілки, там, хто купляє якийсь доїльний апарат, щоб частково здешевити їм, щоб популяризувати от, цей вид діяльності. От, я думаю, що ми працюємо над цим. Ми в обласній раді, незважаючи, там, що ми в різних там фракціях, але аграрники, ми тримаємося всі купи. Тому, на одній землі стоїть. Так, ми на одній землі. Да. Але так сталося, розумієте, що політика – це є політика. Але ми тут сидимо, і ми всі, у нас одна ціль – Україна і аграрний сектор. Ми боронимося разом. От, так, така ситуація. Ну, дозвольте. Оскільки, відповідно до, скажімо, розпорядження обласної ради було, ну, рішення сесії обласної ради, програма ця була затверджена. Розпорядником бюджетних коштів буде департамент агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації. Згідно програми підтримки галузі на 2016 рік, цих 3 мільйони передбачається спрямувати на підтримку приватних домогосподарств на часткову компенсацію вартості придбаного доїльного обладнання. Також кошти будуть передбачені кошти на часткову компенсацію придбаного холодильного лабораторного обладнання для підприємств, які здійснюють заготівлю молока. В першу чергу це було націлено на те, щоб підтримати в першу чергу приватний сектор, тому що приватний сектор у нас на 56% забезпечує сировиною наші молокопереробні підприємства. І враховуючи, що якість молока в приватному секторі не відповідає вимогам стандартів, молоко ми маємо по тій ціні, по якій ми маємо. Ще ми плануємо спрямувати частину коштів на відшкодування за придбане прицепне і навісне обладнання, малогабаритне, для того, щоб надавати послуги домогосподарствам по обробітку ґрунту. У нас в області на сьогодні створено 13 сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Частина кооперативів займається безпосередньо напрямком заготівлі молока. От на зразок це в Білогірському районі, там досить потужно і активно працює сільськогосподарський кооператив. І завдяки тому, що в них є, скажімо, лабораторне обладнання, вони мають ціну на рівні, скажімо, як у сільськогосподарських підприємств, від 4 гривень і вище. І також деякі кооперативи, які займаються наданням послуг своїм членам по обробітку земельних ділянок і паїв, які вони приєднали до земель особистого селянського господарства. Ну, крім того, вже як ми зачепили тему підтримки, крім, скажімо, підтримки з обласного бюджету, яка передбачена на поточний рік, ми маємо в цьому році діє дві державні програми по підтримці сільськогосподарської галузі АПК. Це є часткова компенсація вартості за залученими кредитами. До кінця року ми ще маємо в запасі близько 2 мільйонів коштів, які ми можемо спрямувати за поданими документами на відшкодування сільськогосподарським підприємствам. І також на Україну виділено 50 мільйонів на часткову компенсацію вартості племінного поголів'я. Конкурсна комісія буде розпочинати працювати в департаменті найближчим часом. І просимо, як вже слухачів, і щоб зверталися до департаменту, надавали відповідні документи на комісію. Крім того, ще може я забіжу наперед, я хочу проанонсувати, 4 жовтня ми плануємо започаткування в області проєкту, який є новим інструментом, досить таким, по підтримці агровиробників і в деякій мірі, можливо, і надання їм допомоги по залученню і коштів додаткових, і це є проєкт щодо аграрних розписок. Цей проєкт настільки стартує. На сьогодні він в Україні працює в 4 областях. Найближча область – це у нас Вінницька, найближчий сусід. Можете, хто поспілкуватися з колегами, як він там працює. Даний проєкт передбачає, скажімо, суть проєкту аграрних розписок в тому, що це новий фінансовий інструмент. Він дещо подібний до векселя і до договору застави. Це є щось споріднене. Суть в тому, що товаровиробник може залучити підприємство кошти під аграрну розписку. Аграрна розписка реєструється і нотаріально посвідчується, і передбачити в цій розписці. Пані Ларисо, давайте, ви озвучили, що є такий проєкт, хто зацікавиться, знає, куди звернутися. Єдине, згадали кредит МВФ, може ми запросили цих хлопців, я думаю, ви скинулися.
повозили полями би, на ферму, напоїли, нагодували, хоча б частинку від того мільярда би нормально було. Знаєте, тут за слово, знаєте, от я от був відряджений в Австрії, вони з нас трошечки сміються. Вони кажуть, ви знаєте, ми не можемо навіть уявити, як швидко там вам тільки даєш транш, відразу швейцарські там і австрійські банки чогось поповнюються в депозитах. Настільки воно оперативно працює. І я вернуся, скажімо, до того ж таки бюджетних програм, які є сьогодні. Повірте, ми сьогодні там аграрії в обласній раді намагаємося не лізти в бюджет обласний, тому що йде війна. Краще виділити гроші на якусь квартиру для бійця, який загинув, або якусь програму підтримати. Сьогодні область залишається без нормальної питної води. Ви бачите, з цією засухою все висохло. Але навіть от як важко, Львівська область, вона ж вважається не такою аграрною, як Хмельницька. 11 мільйонів виділили без проблем, освоїли вже навіть там. Вінницька 8. Тут ми з муками 3 мільйони, причому не для підприємств, а для того, щоб покращити якість молока домогосподарствам. Три бюджетні комісії, наші ж колеги, такі самі депутати, завалюють. У нас не вистачає голосів. Вже останній раз прийшлося їх на колінах просити, що люди добрі, взагалі ці 3 мільйони пропадуть і не достануться нікому. Ми ж як хочемо, напрямок молоко для населення, перш за все. Далі, затвердили комісія, перш за все, відшкодування отримують, скажімо, жінки, чиї чоловіки служать в АТО, от які купили апарат дійний там, або чиї загинули чоловіки, підтримати їх, щоб те їхнє молоко, воно може стоїти 3,50, але якщо там, сказати, поставити охолодження, то воно вже буде стоїти 6, от як оперативно цим працює там, або 5 гривень. Тому от такі навіть дрібні програми даються нам важко в області серед своїх колег протягнути. Я хочу сказати, 3 мільйони підтримки, які область виділила, якщо ми беремо 1 400 000 гектарів землі, поділіть і ви отримаєте 2 гривні на гектар. Оце так підтримала область, підтримує аграрія. Ну, що маємо, то маємо. Я просто для порівняння скажу, 3 мільйони на все АПК, яке є в нас в області, виділено, і 3 мільйони виділено на утилізацію 90 тонн хімії бувших колгоспів, зібрати і кудись там їх завезти. Тобто, от вам, розумієте, не все там в обласній раді ділиться так, як воно мало ділитися. Але я хочу нас вернути до того, з чого ми починали. Ціни на продукцію, на те, що ми бачимо в магазинах, вони виросли. І по-любому, перше, що туди закладено, це ціна сировини, яка приходить від аграріїв. Бо ми починаємо або молоко, м'ясо, або зерно, цукор. І тому ціни далі, подальше ростуть. Я хочу, прозвучала цифра, що 12,5% виросла продукція рослинництва. Це якраз оцей ріст ПДВ, який нам в цьому році додатково нав'язала влада. Ми попереджали рік назад, що буде ціна рости. От вона виросла. Але ж є питання ще інше. Виросли сьогодні вартість пального, вартість електроенергії, вартість паїв у селян, які ми беремо. А це куди впало? А це впало по кишені тих виробників, які, власне, виробляють. І тому держава на наступний рік взагалі планує ПДВ повністю сплату до бюджету, ріст буде ще. А по тваринництву, якщо в цьому році тільки 15% від тої суми, що вони мали сплачувати, планується повністю. Це взагалі буде катастрофа. Тому і в нас відбуватиметься, я хочу анонсувати, 4 жовтня страйк аграрний по всій Україні і в Хмельницькій області. Теж він буде відбуватися, щоб селяни і люди взагалі, і міщани зрозуміли. Ми не тільки виходимо за себе, за селян, бо ми працюємо там, ми виходимо за нас всіх. Так далі вести роботу в державі, як вона ведеться, неможливо. Юрій Потопчук, голова першого національного виробничого кооперативу. Можливо, вже ви бачили, ми зараз працюємо на Хмельниччині, виробляємо молоко разом з селянами, ми об'єдналися, маємо більше 3000 членів кооперативу, які виробляють молоко. Завдяки нашим зусиллям ціна на молоко в тих регіонах, де ми працюємо, літом не падала нижче 4 гривень. Так само і решта заводів, які працювали в цьому регіоні, ціну цю не пускало. Чого так? Але ж до цього заводи працювали і брали молоко від селян по 2,80, по 2,60. З чого це вийшло, що вони раптово підняли ціну до 4 гривень? Ну, це треба розібратися, чого так воно сталося, але ми ведемо до того, що треба просто об'єднатися, мати об'єм молока, мати якість молока. Тому що, якщо говорити, ми з чого починаємо, ми починаємо з того, що досягти якості молока. Це треба, в першу чергу, його охолодження, щоб були в нас обладнання, щоб було холодильне устаткування, для того, щоб оперативно його охолодити. Тому що, якщо
проводити детальний аналіз. Да, якщо молоко різко холодити до температури 4 градусів, то воно не втрачає своїх властивостей, воно може відповідати екстракласу. Це можна зробити і на селі, але треба, щоб було забезпечення в цьому. Да? Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз ціну 4,50. Селяни задоволені тим, що вони працюють з кооперативом, що виплачуються вчасно їм кошти. Ми зараз працюємо не з одним заводом, так як в нас було раніше. Я перепрошую, це трішечки зараз, от тут сидять керівники господарства, вони не скористалися можливістю, вони знають, що я зразу припиню, коли от себе тяжко хвалити. Це дуже добре, ми знаємо, тому що ми розказували, показували багато про Перший національний, є Перший національний аграрний кооператив, є робота, можна щось змінити на краще. А на жаль, наш час нашої програми дуже швидко завершується, ще, будь ласка, хвилинку. І я хочу проанонсувати ще одну державну програму. Вчора Міністерство аграрної політики проводило селекторну нараду і пообіцяло нам на наступний рік державну програму підтримки виробництва озимого жита і гречки. В яких цих обсягах ми ще не знаємо, бо ще немає незатверджений бюджет, але в всякому разі вже те добре, що що про цю програму говорять. Дякую. В принципі, ми чули, що цей рік, чи який наступний рік буде битва за дороги. То от є запитання, чи все-таки жито буде, чи дороги будуть. Такі. А що ж, панове, ми вам дякуємо дуже. Дякуємо нашим експертам, дякуємо гостям, дякуємо нашим телеглядачам. Ви дивилися програму «Сцена». Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. До побачення.